І ви сказали прогноз такий. Поправте мене, якщо якось некоректно його повторю, але як я зрозуміла, що до кінця осені в нас більш-менш активні такі бойові дії, вони зупиняться, стабілізується фронт, можливо, ви сказали, потім буде підписане якесь перемир'я, яке затягнеться або на місяці, або на пару десятків років, і після того буде ще одна фаза війни, в якій ми вже Росію розіб'ємо. Так. А що тоді за угоду можна підписувати, як ви її бачите, на яких кордонах, як це от може бути взагалі в нинішньому суспільстві здійснено, тому що дуже важко уявити, що ми якусь угоду підписали. Це мій погляд експертний, я можу помилятися, але виходячи із тверезого політичного реалізму, наголошую, тверезого політичного реалізму, а сам себе завжди намагаюся не обдурювати, принаймні самого себе. І завжди говорю глядачу те, що вважаю правильним. Я можу помилятися і жодним чином не претендую на істинність. Я поки що не розумію, в який спосіб нам створити трьохкратну перевагу над противником, не менше, над противником, щоб повністю вибити їх з України і навіть з Криму. Чи це в підсумку станеться? Станеться. Але на мій погляд тоді, коли Московська імперія почне суттєво обсипатися. Не бачу я ознак того, що цей процес уже набрав незворотнього шляху. От не бачу. В них ще доволі великий запас міцності. Сьогоднішня Росія – це нацистська Німеччина зразка 42-го року. Отак бачу я цей процес. У них склався абсолютний фашизм як явище на чолі з фюрером, причому фюрер колективний. Вибачте на слові, здохне завтра Путін, буде Бортнику, Патрушев чи будь-хто інший. Насправді нічого не зміниться. Зміниться по-справжньому тільки тоді, коли буде світове рішення на розвал і розчленування Росії. Я цього рішення не бачу. Бачу, що є рішення світового істеблішменту, в першу чергу англосаксів, які частково збігаються з інтересами Китаю, на пониження геополітичного стату Росії, пониження, зменшення їхнього впливу і прибирання їх як третього гравця із великої геополітичної світової шахівниці. Чому немає рішення на дефрагментацію? Та вкрай просто. Китай уже себе відчуває гегемоном. Ми живемо у споживацькій цивілізації. Подивіться, скільки засобів навколо нас, починаючи ось від цієї пластикові шкляночки до просто гігантської номенклатури товарів, які панують у цьому світі. Товар не, вибачте, я трошки поіронізую, нам не присилають з космосу. Товар ми перетворюємо з предметів праці, з матеріальних ресурсів, залізо, ліс і так далі. Щоб оці предмети комфорту отримати, от 40% усіх світових запасів заліза, нафти, газу, золота, кольорових, чорних металів і так далі. Ба навіть запасу прісної води, проблема прісної води у світі зростає і буде зростати з кожним місяцем, сконцентровано у Сибіру. Сибір порожній, там майже немає населення. Уявляємо, що Росія падає завтра. Це, до речі, може статися, я не заперечую. Чорного лебедя ніхто не відміняв, форс-мажор ніхто не відміняв. Розв'язка проблеми може прийти з такого боку, з якого не може побачити найсвітліший аналітичний розум світу. Але я до них не належу, до цих найсвітліших розумів світу. Я дивлюся на світ тверезо. І аналізуючи ці всі проблеми, доходжу до висновку. Немає поки що рішення на їхнє розчленування. А якщо немає, то сценарій залізної завіси за північно-корейським зразком цілковита реальність. А якщо завіса опускається і ідеологія імперіалізму і надалі залишається панівною, то ми не видихаємо. Ми не видихаємо. На жаль, отака дійсність. І чи можлива якась лінія розмежування та навіть повернення до зразка 24 лютого? А чому ні? Це, до речі, робоча схема. А так робоча може бути, схема. Зараз, здається, Росія не віддасть ці території. От, і от, нам бачите, доведеться підписувати умовний Мінськ. От, Мінськ 3, 5, 335, 7, 10, 335. Да, і підписувати його на тих кордонах, які є зараз. Правильно. Коридор. Луганська область майже. Це може бути, знову ж таки, я не хочу нікого обманювати і дарувати всім надію, що завтра ми переможемо. Ми маємо це прийняти тоді, як вважаєте, готуватися, кожен це має, було б мудро з боку українців? Кожен має приймати собі сам. Я цю реальність приймаю, на мій погляд, чому ця війна по факту відбулася. Ми не прийняли реальності, що війна буде. Ну давайте чесно, ми її не прийняли. Бо противник вдарив тоді, коли вважав нас найслабшими. Це реальність.
Це реальність. Якби ми мали таку мілітаристську машину з 91-го року, в якій перебуває Ізраїль, от ми його сьогодні зачіпали, вони би вдарили? Іран не може прийняти ментально, філософськи, релігійно наявність Ізраїлю. Не може, не приймає. А що не може зробити? Малесенька країна, 20 тисяч квадратних кілометрів, десь така, як Львівська область, половина з яких пустеля Негев, половина. А друга половина люди живуть, мешкають. І з 48-го року у стані війни. Навколо, як рахувати, мільярд ворогів, мільярд. Так, звичайно, є гіперсоюзник, який називається Сполучені Штати Америки. Американці допомагають тим, хто сам собі допомагає. Ізраїльтяни самі собі допомагають. Це могутня мілітарна держава. 8-9 мільйонів людей тримають кругову оборону. І тримають успішно. І не збираються ні клаптика своєї землі віддавати. Нікому, ні в який спосіб. До речі, цікавий історичний факт. Їхній один з прем'єр-міністрів, Мохаем Бегун, мені видається, влаштував так звану різню в Дер-Ясіні. Направду, був командиром підрозділу, який здійснював розправу над тодішніми палестинцями, а потім отримав Нобелівську премію миру. Чому я до цього? Чому я такий, здавалося би, так ви навіть трошки усміхнулися, такий дивний приклад привів? А тому, що, на превеликий жаль, імператив сили був, є і буде фундаментом міжнародних відносин. Питання в тому, яка це сила, і питання в тому, де ми знаходимося. Чи в таборі переможців, чи в таборі переможених. Пора перестати бути в таборі переможених. Одвічний ворог, тим самим Голодомором, і Бучею, Ірпінем, і Бородянкою зараз показав, що готовий нас нищити. Але знову ж, треба бути реалістами. Реалістами. Я пояснив, чому не буде швидкої дефрагментації Росії. Це мій погляд. Я, до речі, я дуже хочу помилятися. Дуже хочу, бо рік тому у квітні десь мав таку саму розмову теж із хорошим журналістом. Всі ці, те, що війна буде, для мене вже все було очевидно. На жаль, мене не почули. На жаль. Тому, знаєте, краще перестрахуватися і прийняти оце явище, що з ними доведеться знову воювати. На яких... Ні, нам точно доведеться воювати до повної поразки Росії, до знищення її дійсно, як взагалі якоїсь там сили в світі. Але на якому ця угода мене турбує більше, тому що це дуже складна дискусія в суспільстві. Звичайно. Мені цікаво, на яких правилах, от ви, наприклад, персонально готові прийняти якусь угоду про тимчасове перемир'я, яка, ми навіть уявляємо, може розтягнутися, от як було зараз з Донбасом, на 8 років. А то ще далі? Можливо, і так, а і далі. От який? Що це я може скажу, бути? Які дивіться, кордони? Я не знаю, яка буде лінія розмежування. Не знаю. Це неможливо спрогнозувати. Це не прогнозується. Тому що фронт – жива, динамічна річ. Вона рухається. Такий, як зараз. Готові прийняти? Дозвольте, я закінчу свою думку. Угу. Я скажу, як правильно треба приймати цю позицію. Якщо до чого дійде, до чого може дійти. Там обов'язково має бути виключно женевський формат. Що мається на увазі женевський формат? Така негласна дипломатична тема, негласна, ну, тобто воно ніде не написано. Женевський формат – це там, де присутні англосакси. Я повірю тільки в той момент, і то ще може бути дискусія, бо Будапештський меморандум підписували і Сполучені Штати Америки, але це стосувалося ядерної зброї. Тут є дуже важлива деталь. Це стосувалося ядерної зброї. То ми можемо подискутувати ще дуже довго на рахунок Будапештського меморандуму. Якщо і приймати якусь лінію розмежування, то не може бути так, як це було у форматі «Мінськ-2», що тільки європейські лідери були тут присутні. На жаль, тоді не долучилися англосакси. Чому? Я, направду, маю великий коефіцієнт. Не абсолютний, щоб ніхто мене там не звинуватив, що я там закоханий в Америку. Я їх дуже сильно поважаю. Дуже сильно поважаю. І, направду, англосакси – це є те геополітичне угруповання, котрі відповідають за свої слова. І якщо вони дійдуть до розуміння, що такий проміжний, така проміжна домовленість може бути, і там з'явиться підпис, скажімо, Бориса Джонса і Джо Байдена, то це може бути прийнятним. І, будь ласка, дуже би хотів, щоб наші глядачі не висмикували мої слова із контексту, бо таке прийнятно тільки в загальній картинці розуміння, що наступна фаза – неминучість. От тільки так. У моїй шкалі цінностей це абсолютна дихотомія. Я її не розділяю. Якщо є фаза зараз, то друга буде.
не на 99%, не на 99,9%, а на 100%. Вона буде. От мій експертний погляд, що це довга гра з перервами. Отак. Як вибити її вже по факту, поки вони ще мають дуже великий запас міцності, а по артилерії вона, напевно, по запасах звичайних стволів і снарядів до них. Про автомат Калашникова я вже втомився приводити ти приклад, але все ж таки приведу. Це майже 100 мільйонів одиниць, нескінченний боєзапас патронів до них. Вони перша країна світу. Не по могутності якості Збройних сил, а просто по кількості, вибачте за таке негарне слово, звичайного грубого заліза. Їх його багато, і вони готові його застосовувати. То, може, нам і потрібна ця передишка, щоб по-справжньому здійснити уже тепер докорінну воєнну перемогу і вступити у Європейський Союз. І неправда, що із такими проблемами ми туди не вступимо. Кіпр вступив. От ще один міф, який нам нав'язується, на жаль, досі, що країну не візьмуть, бо вона має частину окупованої території. Візьмуть. Важливо, щоб країна не мала претензій до когось. Ми до когось маємо претензії? Ні. Ми що кажемо, віддайте нам Білогородську область? Ні. Ми хочемо вернути своє. І, можливо, це якраз той проміжок і буде, щоб наростити економічний потенціал, відновити людський і, найголовніше, накачати воєнні м'язи. Мій погляд, не претендую на істинність. Ну, але він цікавий дуже, і це важливо. Ви авторитетна людина в цій темі, тому це цікава річ, над якою хочеться подумати. Я останнє, щоб закінчити цю тему про можливу угоду, вискажу все ж таки певні страхи, і що ви на них відповісте. Якщо я правильно зрозуміла, для вас більше важливо не та кілометраж лінії розмежування, який буде, а важливо, хто буде в цій угоді про перемир'я гарантом. Так. І там має бути Сполучені Штати і Британія. Але навіть якщо вони будуть, от в мене який, наприклад, страх, і Джонсон, він вже був під ризиком усунення з посади. І Байден теж, ну, не вічний, навіть просто в своєму терміні президентства, в них вибори досить вже, в принципі, скоро у відносині такої угоди будуть, і в них змінюється президент, тобто, скоріше за все, наступним президентом через пару років буде не Байден. І от якщо ці люди підуть, чи можемо ми бути впевненими, що загалом країна і всі політичні кола її, вони будуть дотримуватися цих гарантій і не перетворяться на ті ж європейські країни, лідерів? Ми бачили, знову ж, приклад Мінська. Я би... Персоналії вкрай важливі, це коректно. Але, знову ж таки, мій погляд полягає в тому, що є консолідоване рішення усього істеблішменту, всіх. Ну, за винятком таких фріків, як Трамп. Він фрік. Ну, давайте назвати речі своїми іменами. І трампісти – це своєрідне теж соціально-психіатричне явище, яке зараз, на жаль, є в Америці. Ну, не без цього. Вони теж люди і теж помиляються. Мій погляд – є стратегічне, глобальне рішення на пониження геополітичного статусу Росії. Воно є. Воно прийняте. І якщо воно прийняте, воно неминуче буде реалізовано незалежності від особистостей. Питання швидкості і якості. Отут так. Отут може тобто, бути... щоб найменше жертв так, було за так. цей час. Отут наш. Може бути дискусія швидкості і якості. Звичайно, з консерваторами у Великій Британії, і, зокрема, з Борисом Джонсом, це буде суттєво швидше і суттєво якісніше, ніж, скажімо, на відміну із лейбористами. Хоча, знову ж, дуже складна дискусія, залежить від історичних контекстів. Лейбористи підтримали свого часу США, лейбористи. Саме вони. Тоні Блер тоді, здається, був прем'єр-міністром по вторгненню Ірак. Хоча це не властиво лейбористам концентруватися саме на зовнішній політиці, а скоріше на внутрішній, бо лейбористи – це так званий лівий відламок британської демократії. Зрештою, лейбор походить від слова робітник. Тому це соціальна більш тема. Так, може бути неймовірно багато вузлів, які впливають конкретно на ситуацію. Але стратегічні прогнози і думати, що робити, однозначно треба вже. Знову ж, якщо відкинути все, якщо відкинути абсолютно все, стара як світ латинська приказка: «Сі віс пакем парабеллум», хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, у нас з ними порозуміння, доки вони не розходяться, не буде. Не вірю, і мене ніхто не переконає, що може бути по-іншому.